Доброї пори дня всім тим, хто нас дивиться в прямому ефірі, слухає в записі на Твічі, на Ютубі, в аудіо форматі, неважливо як, неважливо де, неважливо в якому стані. Ми радіємо, що прийдешніх декілька хвилин ви проведете саме в нашому товаристві, тому що сьогоднішній випуск нашого подкасту, він буде такий тематично сфокусований, бо кілька днів тому вийшов якраз другий том, навіть не сезон, а том, як називають автори серіалу антології «Любов, смерть і роботи». І от зараз Олег Куліков, Роман Береговий та Владислав Папідоха поділяться своїми враженнями, які цього разу максимально суголосі. Так от несподівано вдалося. Привіт, панове. Привіт, панове. Привіт. Бляха, ну Влад, ти вже закрив оцю трійку, там, привіт, панове, і... Окей. Ну, в принципі, тут же цього разу без особливо довгих вступів. Якою була ваша... Ні, давайте не так. Перш ніж ми перейдемо до другого сезону, давайте принаймні пригадаємо перший. От з якими враженнями ви залишилися після перегляду першої частини «Любові, смерті, роботів»? Романе, давай почнемо з тебе. Бо ти вже дав таке затяжне Тому вперед. Насправді, після першого сезону... Там так само все, в принципі, залежало від епізода. Угу. Тож серією це серія епізод. Це але загалом теж. Це було... Це повні замінники. Це нормально. Я залишився під враженнями. Це було щось цікаве, це було місцями сміливе, візуально захоплююче. Це було круто, це було щось... Нове, цікаве, це... Ну, важко сформувати, знаєш, щось одним таким... Ну, окей, добре, давай тоді підтягнемо так. Зараз вже пройшло скільки? Більше року? Майже 2 роки пройшло з часу перегляду. Які в тебе от, саме епізоди чи моменти залишилися от в пам'яті, от ніби ти переглянув його минулого тижня? Зіма Блу, само собою. Good Hunting. От він мені візуально чисто зайшов, неймовірно. Секретна війна. О, окей, це було неочікувано. Йогурт і, ну, альтернативні історії. Просто прикольно. Воно реально було класне. Оце... Вони кекові і все тут. Ну і плюс, як то кажуть, зараз сприймайте це як завгодно, шановні слухачі, але хороший, якісний комедійний твір, в якому є Гітлер, це 100% перемога. Це показали і Кролик Джоджо, і Смерть Сталіна, і купа інших сатиричних речей. Гітлер плюс комедія – ідеальне комбо. Кунг-Фюрі, точно, якраз згадав, супер, та-та-та-та-та. Влади, а в тебе? Що залишилося найсильніше після перегляду? У мене було все простіше, я після перегляду трохи офігів від того, що це можна таке робити на широкий загал. У мене цього зорієнтуючись на широку публіку, а не просто з категорії «ну». Ми робимо короткометрівки, міряємося піськами на якихось кінофестивалях, а потім пускаємо це одним блоком по кінотеатрах, куди прийде, ну, може 300 людей за 2 тижні. Угу. І це мене вразило в той момент найбільше, крім якості. А так то мені найбільше сподобалася альтернативна історія, мені сподобалася «Зіма Блу». Я навіть не пригадаю, що там ще такого було. Я пам'ятаю, що мене, на відміну від всіх, абсолютно не вразив «Акіла Ріфт». Окей, це добре, зараз я якраз до цього підійдемо. Угу. І «Завітнес», який просто був чимось з категорії... Боже, як це намалювали? Це точно не замальовували якусь реальну зйомку, ого. Так, це от якраз... Або якось, що це 2D. «Вітнес» — це була штука, якої, ну, на той момент люди не бачили. Широкий загал такого ми не бачили. От якраз і комбо плюс, коли от якраз ми дивилися, просто так от одразу там, я і панянка відразу кидаємо варіанти, а де це було знято? Тому що інтер'єри європейські, на дворі Японія, і воно якось так, ну, типу, «Вітнес» — це, от, власне, в плані історії там тупо нічого немає, але візуально... Інкребібіле. Саме так воно було. В плані історії маленька така крихітна метафора на
домашнє насилля, яке закручується в, ну, вциклюється з обох боків. Влад, я думав, що сьогодні цього не станеться, але це сталося. Що саме? Що саме? Давай, яка скажи. Яка метафора на домашнє насильство? Ну, а серйозно, ти цього не бачив, воно чудово так читається. Яка? Слухай, якщо тебе били вдома, це трагічно, але це не треба бачити скрізь. Насправді, є класичний фільм Альфреда Хічкока, я не пам'ятаю, здається, називається точно так само, «Свідок», про каліка в інвалідному візку, який просто тим розважався, що просто дивився в бінокль за іншими людьми і випадково став свідком вбивства. Власне, що типу, все, яке домашнє насильство, коли ми навіть не бачили самого акту вбивства. Ми просто стали свідками цього всього добра. Тому це прям нагадує стару байку про сині гардини. Але окей, а Романе, питання. Чим тобі сподобалась «Секретна війна»? Загальний тон мені сподобався, от що я тобі скажу. Люблю я подібні історії, все тут. От, воно, окей, виконання, рівень виконання, як не круте, на висоті. «Секретна війна» — ні, це про Сибір і окультних монстрів. Та-та-та-та. Ну окей. Так. Треба ще згадати, що це було взагалі таке. Ну там, власне, мені... типу, що це було від студії Blur, яка от робила не Aquila Rift, але оці максимально реалістичні штуки. Слухай, я ж так само, я Blur давно, ще до любові, смерті роботів дивився. Ну, мені, в принципі, подобається їхні сцени. Ну я кажу, це доволі завершена історія, тобто нам показують, звідки взялись ці потвори. Ми знаємо, що з ними відбувається зараз, і нам показали, принаймні, цей, заблюрений Рома. Коротше, мені зайшло. Отак от. От. І відразу так, вже повертаючись до «Зайшло, не зайшло». Влад, ти казав, Aquila Rift тебе взагалі не вразив. Як так? Які в тебе були враження від перегляду просто цього епізоду? Мене було складно в... Навіть не так. Загалом, тому що я, напевне, спостерігаю багато за мультиплікацією. Мені складно вразити чимось надтехнологічним. Так. А історія Aquila Rift, вона... Вона хрінова. Давай кажи, як є. Ну, вона так собі, так. Да. Вона хрінова. Плюс мене було відчуття, що я це вже бачу. Тобто я сидів, дивився з відчуттям того, що я це бачу. Тому мене це не взяло таким чином і окей. Ну, насправді, є такий нюанс, і оце вже про те, про що було сказано в огляді другого сезону, вже, до речі, є на сайті для тих, хто не читав, на play.net. «Любов, смерть і роботи» — це не авторські роботи кожної окремої студії, про це багато хто забуває. Це екранізації вже написаних оповідань. Деяким оповіданням років 5, деяким рік, деяким 50. Тож, тут вже як поверне. Інша справа... Хто і чим керується ці оповідання підбираючи? Само собою, що екранізовувати оповідання — це миле діло для короткометражок. В тебе є одна-дві події, які, відповідно, ти переносиш, вкладаючись в свої необхідні ресурси. І тут просто вже цікаво, яка студія вибирала, що екранізовувати. Типу, чи це Міллер з Фінчером їм давали, чи... От, тут... Ключове питання, яким чином формувалася ця антологія? Хто мав вирішальне слово в написанні? Тому що якщо подивитися в титри, знаю, Netflix зазвичай дає цю опцію всі відразу наступний епізод, ніхто там не дивиться ще далі. Всі сценарії до першого і другого сезону писала одна і та ж людина. І можна так припустити, що він якраз і був куратором підбору матеріалу, але... В першому сезоні оповідання були кращі. Ну, само собою, через те, що оповідання, воно більше покладається саме на техніку, а не на той чи інший сюжет, тому що в нас всього лише одна-дві події, які так чи інакше будуть передбачувані. Отак, щоб в першому сезоні щось сподобалося саме 100% від початку і до кінця сюжетно, а не по формулі, це... В мене от воно просто йшло першим. Це перевага Sony про ці, господи, бої монстрів, керовані нейронно. Угу. І
І здається, все. Тому що всі інші оповідання, от вони були неймовірно передбачувані, але те, я і Зімаблю, так, там теж воно сподобалось. Всі інші за межами цих двох, ну, типу, сюжетно вони не особливо вражали, але манера подачі. От взяти, як Роман сказав, «Секретна війна», типу, одна-дві події, але до них добудовується все інше. Ти бачиш величезний світ. Йогурт, та ж сама історія, коли до влади прийшов йогурт. Це просто йогурт захоплює світ. Але скільки дрібничок світотворчих. Три роботи, які знайомляться з залишками нашої цивілізації, знаходять кота. Теж маленький сегментик, але ми розуміємо, який світ відбувається за межами цього всього добра. І це було неймовірно, от якраз круто. І тут у нас другий сезон. Давайте. Роман. Одним словом? Ні, краще не одним. Я здогадуюся, що ти скажеш, коли буде одне слово. Ну так, це занадто просто, якщо чесно. Будьмо відвертими. Те, що ми зараз отримали як сезон, насправді півсезону, просто його вирішили розбити так, щоб показувати нам 2 роки підряд. Але те, що показали нам зараз, це... Ну, не сказати, що це халтура, тому що це халтурою не є. Воно не халтура. Ну, типу, студії, аніматори відпрацювали на відміну. Аніматори відпрацювали свої бабки на 150%. Але підбір оповідань, от реально не знати, хто це робив. Філіп Гелат. Ну, типу, дивися, але є три всього... основних кандидата. Є три основних кандидата. Це Тім Міллер, це Девід Фінчер і це Філіп Гелат. Напевно, найімовірніший варіант, тому що він писав цього разу, от в першому сезоні, дві серії не були екранізаціями. Це Blind Spot, сліпа зона про це, господи. Групу кібернетично модифікованих сміттярів, чи якось їх так назвати, найманців. Там, здається, хтось з наших був режисером, якийсь емігрант український, судячи з прізвища. І другий — це якраз The Witness. Ну, типу, авторська робота, вона була спрямована повністю на візуал, це не на основі чиєгось матеріалу. В другому сезоні всі 8 оповідань — все екранізації. І от, та, перед цим, Філіп Гелат. Хто такий Філіп Гелат? Що він робив? Які його найвідоміші роботи? О, Боже! Я вам зараз просто дам одну назву, а ви зрозумієте. Мені страшно, але нехай. Філіп Гелат, автор сценарію до гри Rise of the Tomb Raider. Рівень якості зразу помітно. Константин! Пригадуєте це все добро? Раптово. Він все ще краще, ніж Shadow. Він все ще краще, ніж Shadow, але тут ми зараз просто зрівнюємо два варіанти різного гівна. Два сорта. Та-та-та. І все. Ну, слухай, на Shadow мені взагалі без болі не дивіться. Над ним не працював Філіп Гелат, це я тебе заспокоїв. Та, тобто, в основному, чисто як сценарист, в нього всього лише 8 робіт, де він зазначений в титрах. Це сценарій до чогось неекранізованого. Звіт з Європи, це що, короткометражка? Чи? А, це з Європи космічної, це не з нашої географічної, а супутника Юпітера. Та, це фільм, це космічний трилер. Ну, власне, Rise of Tomb Raider, ще кілька робіт і Любов, смерть і роботи. От. Ну, слухай, мені здається, що справа в чому? Любов, смерть і роботи перший там, він же за чутками робив це років 10. Так. І як показує практика другого сезону, намалювати це все за рік не є якоюсь великою проблемою. Тобто 10 років вони неспішно домовлялися, шукали авторів, вибирали історії, і за рахунок цього ітеративного процесу, дуже довго, дуже, напевно, напруженого, але дуже довго обмірковуваного різною групою людей, хай навіть одна людина приймала рішення, історії відібрати вдалося якісніше, ніж за рік, з врахуванням того, що їх ще треба було намалювати. Тому що другий сезон підтвердили ж тільки після виходу першого. Ну так, але все одно два роки, не забувай. Будьмо відвертими, те, що його підтвердили, не значить, що не було препродакшену. І це не значить, що ці історії не почали відбирати раніше.
тут є такий нюанс, тому що будьмо чесними, що студії працюють на здебільшого на відкатаних технологіях. Те, що ми бачили вже у виконанні, в принципі, всіх, це те, на чому вже рука набита. Тут вже немає як такого творчого пошуку, ми працюємо по тому, що є. Єдине, дійсно, здається, свіженька повністю, свіженька робота, це от висока трава, про яку ми ще поговоримо окремо, зі своєю такою специфічною графікою, та-та-та-та-та. Тобто там дійсно вони от, можливо, розробляли трошки довше цей чисто художній візуальний стиль. Усьому іншому, господи, ці Unit якось, які робили Snow in the Desert і Aquila Rift, технологія відкатана, Blur взагалі мови, от, власне, ти кажеш, 2 роки, Blur зробило 3 епізоди з 8, і вони встигли, і причому це, до речі, одні з найдовших епізодів. І в студії не виникло проблем, при тому, що Blur, ну, вони зайняті. І вони працюють не тільки з цим. Не заробляють на цьому. Так. Вони роблять купу всього. Так, чекай, всі студії, які тут є, вони працюють, вони заробляють. Ну, чекай. Вони заробляють на цьому, і відповідно це якось узгоджують з іншими своїми проектами. Тобто для них не проблема це вставити свій виробничий процес. Безумовно, але не забуваємо, що ця антологія це теж не щось зроблене на волонтерських засадах. Це, ну, договірна, звісно, робота. Ж. Ну, от. Тому це не проблема для них, типу, встигнути. Тобто вони розраховують, скільки в них людей в студії, скільки в них людей на годин, які можна на це виділити. Ну так, власне, тобто два роки паузи, які були, це, ну, така собі причина для погіршення якості. Тобто основна проблема не технічне виконання, це саме підбір матеріалу. Звісно ж. І тут, ну, дивно, як так стало. Мені здається, що з підбором матеріалу треба набагато більше часу насправді. Тобто я дуже часто помічаю особисто за собою, що коли я якісь штуки відкладаю на потім, я набагато якісніше виходжу в плані того, що саме я підібрав для перших джерел. Ну, навіть коли я банально роблю якусь презентацію. Презентація зроблена за вечір, презентація зроблена за вечір, тиждень, потім і потім двічі переглянути, це різні штуки. Так, але знову ж, ти є нюанси з тим, що в тебе, яка в тебе робота, контракт, дивись, на як вона оплачується. Тут нюанс просто трошки в іншому. Ну, Романе, договори, будь ласка, давай. По твоїй логіці виходить, що хлопці тільки після кінця другого сезону, першого сезону почали задумуватись про другий. Так воно не працює. Ні, поки йде анімаційна робота, творча група займається вже продовженням, якщо воно продумане. Будьмо відвертими, якщо ти працюєш з розрахунком на те, що твій проект не продовжать, то значить в тебе або хріновий проект, або ти хріново працюєш. Так. Знаєш, це треба враховувати, що це антологія і це набір короткометражок, це не якась штука, яка... Влад, а як це впливає на саму суть? Для мене антологія «Любов смерті робота», як я казав, це саме доказ світу того, що так можна. Ну добре, але технічно, як це... Вона не обов'язково повинна бути, мати продовження, не обов'язково має мати розвиток, вона має мати більш культурний вплив. Того, що інші автори побачать, що так можна, Netflix побачить, що так можна, і це прибутково, і почне якось це просувати. Не обов'язково продовженням антології. Влад, є нюанс. Відкрию тобі таємницю. Будь-який хороший мистецький проект є комерційно успішним. Міф про голодного художника і неуспішність оцієї всієї вашої творчої праці добре так забахав Радянський Союз, при тому, що в самому-то Радянському Союзі хороші художники, автори і тому подібне жили на широчезну ногу. Тому тут все, як власне сказав Роман, коли ти працюєш з... Коли ти Тім Міллер, коли ти Девід Фінчер, і ти ставиш своє ім'я на якийсь проект, тим паче проект для Netflix, ви автоматично вже розмірковуєте за, ну, стосовно продовження. От і все. Тому поки йде, відповідно, робота, далі має йти так само і підбір матеріалу. Плюс, якщо подивитися в роботи Філіпа Гелата, власне, чим він займався, з першого до цього, господи, від часу першої «Любов, смерть, роботи» до другого, він робив телевізійний міні-серіал у 2020 році. Все. Тобто формально він нічого не робив. Ну, тобто людина була зайнята цим. Він робив «Любов, смерть, роботи 2». От і все. Тобто після першого сезону він був зайнятий всього лише на двох проєктах.
От. Ні, ну, тоді йому виправдань немає. Тобто за 2 роки, не будучи в творчій запарі, можна було щось народити краще. Ну, не за 2 роки, я думаю, що в нього було часу до року, щоб студії встигли це намалювати. Орієнтовно так. Ну, орієнтовно так. Більше. Без питань. Але... Я просто впевнений, що в Блюру достатньо спеціалістів, щоб запаралелити 3 проекти. Безумовно. Але, Влад, ти теж ігноруєш ще одну специфіку. В тебе, умовно, є книжка. Гаррі Поттер і Орден Фенікса. На 500 з копійками сторінок. І в тебе є фільм тривалістю в 2 години. Не буду сперечатися. Тут треба так вкохатися в усі можливі отвори для того, щоб вийшло щось більш-менш здатне. Але, з іншого боку, в тебе є оповідання, вже готове і написане. В тебе є результат, що тобі треба зробити? Хронометражку. Короткометражку, яка теж закладається від 5 до 15 хвилин. Це не співрозмірні обсяги роботи. Так я його не виправдав. Ти ж перед цим казав, ну це антологія, ну, Влад. Слухай, я ставив ставку на те, що він був завантажений, типу, в цей час роботою, і в нього просто не викупав нормально вибрати. Коротше, не суть. Давайте вже перейдемо до другого сезону і конкретно по серійності. От, типу так. Ну, давайте підемо тоді від початку. До речі, от мені цікаво, а цього разу була ротація чи ні? В нас всіх був один і той же порядок епізодів? Здається, не було. Бо в огляді я писав та саме в тому, в якому видавало мені. Так, аналогічно. Серйозно? А, ну тоді так. Окей. Тоді... Цього разу її не було, тому що епізодів менше, і, напевне, вони ж брали цю ротацію як експериментальний формат. А це, до речі, була класна штука. От просто для антологій ідеальна річ. Ну так. Да. Тому... Тому таке. Тут питання, що вони хотіли цим досягнути? Якщо вони не хотіли щось конкретно досягнути. Щоб люди розуміли, про що вони говорять. Щоб ти не говорив перший епізод, і ми могли зрозуміти одне одного. Вони хотіли, щоб ти запам'ятав, що це, як воно зветься, про що воно. Дуже... Воно допомагає. Це дуже дивно, тому що я не запам'ятовував по епізодах. Я більше якось зазвичай пояснюю по якихось візуальних елементах, які були ну, в серії. Ну так, власне, ти типу запам'ятав епізод, а не його порядковість. Про це й же була мова, Влад. Типу, що фішка в чому антології, що вона не має формального початку і кінця. Якщо ми маємо справу вже з друкованою книжковою антологією, в нас є скінченний продукт. Коли ми говоримо про цифровий перегляд, ротація – це круто. Ну просто дивись, так само, як не крути, доволі важко визначитися з тим, от в такому форматі, що повинно відкривати перегляд, що повинно закривати, якщо немає якоїсь ідеї наскрізної або спільної тематики. Випадковість також в цьому доволі сильно виручає, будьмо відвертими. Ну і плюс це по-своєму, знаєш, справедливо для студії, типу, так, для авторів. Перший епізод завжди подивиться людей більше, ніж, умовно, останній, особливо на храпу. Ви, до речі, зважили, що в жодному з епізодів немає назви студії в дотиплі. Ну, тобто, якщо ви тикаєте на кнопку Next Episode, то ви швидше все не дізнаєтеся, хто це робив. Влад, я тобі відкрию таємницю. Це було сказано мною хвилин 15 тому, і ти це чув. Я наче це пропустив. Що, власне, люди не звертають увагу, типу, хто є режисером, яка студія це робить, і що все це екранізації просто через те, що всі відразу скіпають титри і переходять до наступного епізоду. Бо про те, що це не авторські роботи, фактично, саме з точки зору сюжетної, це теж досі багатьма ігнорується. Просто через те, що всі відразу протицькують далі. Тож, шафл — це круто. Скажімо, якщо ми маємо справу з умовним альбомом хорошого виконавця, який не просто так секвенсується, ніхто, жоден пристойний виконавець не буде, крім хіба що Олега Винника, просто так от випадково кидати свої пісні в альбом, типу, о, 13 штук випускаємо. Ні, це теж своєрідне мистецтво, це частинка цього ремесла, яким варто займатися. І скільки людей в Spotify, умовно, от, отримують новий альбом, і що вони роблять? Вони тицькають шафл. Навіть якщо це не робите ви, Влад і Роман,
статистично зібрана інфа, і це дохріна людей робить. І це проблема. Да, тому що роблять шафл, а частіше знаходять нові альбоми через реліз радар. От. Де який підбирає тобі випадкову пісню відповідно до твоїх, ну, швидше все, секвенції, які тобі найчастіше подобаються. От, і зараз через те, що з'явилася оця функція в аудіострімінгових сервісах, вже щоразу більше розробників, виконавців, перестають приділяти цьому увагу, це раз. І по-друге, як умовно Дрейк в останніх кількох роботах просто забиває до хріна цих коротких пісень, найголовніше. Коротких пісень, щоб було побільше стрімів. Так само і тут. Раз на Нетфліксі є можливість робити шафл серії антології, це круто. Це неймовірно класна функція, яку варто робити далі. Ти насправді шкода, що воно не повернулося до нас в другому сезоні, в другому томі навіть. Ну, з іншого боку, там, знаєш, насправді, я от розраховував такий, о, вийшов другий сезон, зараз, ну, знову сидіти 4 години дивитися, ой, а там 8 епізодів, вони здебільшого всі коротші. Ну, слухай, перший йшов години 2, не 4, може 2,5, тепер більше. Окей, я просто його так дивився, тому що додивилися серію, обговорили, приступили далі. А цього разу все якось було швидше. Ну, не було вже з ким обговорювати, та, і такий, хоп, півтори години, навіть менше. І все. Окей, автоматизована служба підтримки. Знаєш, що мені найбільше запам'яталося зі всього епізоду? Рибка. Ця рибка. Яка рибка? В акваріумі. Яка вмирає на самому початку. Це найвидовищніша і найліпша смерть за весь сезон. Окей, я не можу пригадати рибку, яка там була. Вона була в той момент, коли робот вперше почав стріляти по ній. Так, це перше жертва, по суті. Все, вже нарешті спочинається смутно. Бо, ну, чисто візуально, пригадуєте, в першому епізоді був, о боже, в першому сезоні був епізод «Звалище» про купу сміття, яка ожила. От, типу, це від тих же людей, вони зберегли от художній стиль з оцими потворними людиськами, які ще до всього старі. І так якось, ну ок. Мене потішив песик. І я дуже шкодував, що песик не помер. Песик класний, бо він такий був приємним нярельєфом. Якби песик помер в кінці, я би, можливо, ця серія зайшла б мені. Вона б чимось запам'яталася. Знаєш, типу, вона б виділилась на фоні чогось, тому що серія, по суті. Давай, скажи. Давай, що це типова 100-500 разів заяложена історія, техніка повстає проти свого господаря. Так, ну, це всім зрозуміло. Тобто, треба розуміти. Я навіть просто не згадаю. За два сезони я не згадаю історії, яка б мені саме запам'яталася, хіба Зіма Блу, яка запам'яталась мені історією, а не візуальним виконанням, якимось, ну, комплексом того, з акцентом на візуальному виконанні, тому що я дуже люблю це. І ця вона не запам'яталась, перше, тому що на повторі те, що було в першому сезоні, а по-друге, це те, що було популярне дуже в 90-х, особливо в рекламних матеріалах. Де в першому? І воно в 90-х виглядало достатньо вбого, оцими гіпертрофованими з розмірами своїми головами, з дуже акцентом на якихось зморшках і неприємних їхніх особливостях. Це було популярно в 90-х, достатньо часто. На початку. Влад, у мене просто те відразу питання. Де в першому сезоні була історія про техніку, яка повстає проти своїх? Я історії? Не про техніку, яка повстає, я про візуальний стиль. А, ні, ти говорив це в контексті історії, що вона повторюється. Та. Значить, я неправильно висловлюся по черзі. Ну, я ж кажу, історія мене не вразила, мене більше цікавий візуальний стиль, знову ж таки, повторюваний. Він в першому сезоні не був чимось особливим, в другому сезоні він тим більше не є чимось особливим. І воно ніби заходить як легка цукерочка з категорії, о, ну, прикольно, там якась комедійна коротка історія, можна трошки посміятися, кілька разів поумилятися собачці, бо собачка мила туди-сюди. І вона налаштовує на якийсь більш розмірний тебе настрій, а потім під кінець сезону ти повертаєшся назад і розумієш, що 6 серій, ну, не 6, хай навіть 5 серій з 8, це більше про трилер або жах. Ну, я тобі відкрию таємницю, що так, це насправді класні жанри для того, аби вміщати їх в оповідання. В короткометражі. Тому що оповідання без якогось хорошого там або повороту, або міцного добивання в кінці, ну це гроші на вітер.
Оповідання повинно таким бути. От. Інша справа, що та, я просто і навіть в мережі зустрічав неодноразово сам факт того, що в таку антологію в 2021 році, боже, навіть якщо це був 2020, потрапила історія про техніку, яка повстає проти своїх господарів, це... Навіть чорне дзеркало вже до такого не опускалося доволі довгий період часу. І, так, ну, єдиний нюанс, який от дійсно це все компенсував, це загальний комічний тон. Комедійність Support. Цього епізоду. От, служба от, підтримки, от що там грало, та. Насправді. А пригадую, що це от якраз в кінці, коли вони вже їдуть, такі, ви можете нам заплатити, і ми заберемо ваше ім'я зі списку смерті. Так. Це класна штука. Ну, в принципі, кому траплялися твори Джона Скальці, а він якраз є автором оповідання, яке було екранізовано, цей автор, власне, таки любить. В нього комедія на грані абсурду з кроякою, кишками і купою всім іншим. Він обожнює такі всі речі робити. І, власне, він залишився вірний собі. Інша справа, що, от знову, сам світ, який нам показують, він потенційно крутий, тому що, ви ж звернули увагу, це сраний курорт для літніх людей. Там немає нікого іншого. Сам факт того, що автоматизована служба підтримки має молодий голос, це вже хороша дрібничка. Але, та, не на цьому був зроблений акцент. І, власне, все. Мене, насправді, здивувала от така потужна репчина на початку. Такий весь божевільно лакшері стайл, так би мовити, коли нам спочатку показують, як люди в Лос-Анджелесі, причому всі літні люди живуть, грають в теніс через VR, навіть не вигулюють своїх собак. Насправді хріново, що в них є собаки. Якби в них були тільки рибки, було б супер. І все. Собаку майже прикінчили, вона для того там була. Та. Мені більше було шкода діда, який намагався насправді допомогти, потирав свою рушницю перед бабусею через вікно. А насправді отримав за це всього лише розряд. Невдоволено. Не докрутило. Ні, насправді, ну, типу... Епізод не хороший, не поганий, я б сказав, що за мірками другого тому він, ну, окей. Він є цілком задовільний. Так, тут просто нюанс в тому, що... Йому ну, це після віднос... першого сезону тут не місце самій тематиці. Самому посилу не місце в цій антології. Епізод дуже з категорії, він в 13-му році був зроблений, його поставили на полицю і забули про нього. А тут, о, ну давайте в ту. Ну, якби ж то його робили в 13-му. Ні, насправді тут, власне, нюанс в основному відштовхує тематика. Само собою, з позиції Джона Скальці, коли він це писав, це улюблена річ, про яку рано чи пізно до якої вдається кожен. Це взяти там старий, заштампований вже шаблон і якось його перекрутити. Щось туди додати. Додати якоїсь приправи і освіжити його. Але те, що працює в тексті в нього, в даному випадку якраз оператор служби підтримки, втрачається в цьому візуалі. От тут якраз є невеличкий нюанс. Я вже, власне, от розказував неодноразово, що в мене є мрія зробити, ну окей, не факт, що це буде якраз оповідання, намішати все, амнезію раптових родичів, які вилізають з ануса крота, помсту! Куди ж без цього? Тобто взяти всі максимально хрінові речі і якось перекрутити, намагатися зробити з них щось хороше. Ну, але, так, це... Are you sure? Що? Ти впевнений? Рано чи пізно я це зроблю. Окей, наступний. Ну, наступний Крига. Крига. Ну, візуально цукерка. Насолода для моїх очей. Ну, бо це від авторів Зіма Блю. Але, знову ж таки, чисто наповнення... Скажімо так, от, починається набагато бадьоріше, ну, коли ти от не знаєш, про що буде сама історія, бо нам показують от, спочатку ці вишки. Потім ми отримуємо інформацію, що це не на землі. Потім ми отримуємо інформацію, що це там вічна мерзлота. Потім ми отримуємо інформацію, що всі довкола вже модифіковані. Тобто, чисто як ознайомлення зі світом, зав'язка, все інше, ми регулярно, практично кожних 5-10 секунд, ми отримуємо якісь шматочки інфи.
Але потім виявляється, що це просто історія про двох братів, один з яких був дуже принижений, причмалений і почувався чужинцем серед однолітків і якось захотів самоствердитись. Так, і брат, який... Що, давай, скажи на брата. Підставився, грубо кажучи. Тому... Насправді, я вже перестав будь-чого чекати. Пригадуєте, оця дівчинка, яка, типу, у них ватажок, вона сказала два речення підряд. Слухайтеся уважно. Перше, що кити будуть бити кригу до тих пір, поки не розіб'ють. Це перше речення. А наступне, вони зазвичай б'ють сім разів. Так, рівно сім разів. Шість. Рівно. Типу, сім. Шість разів. Перед цим фраза, вони будуть бити, поки не розіб'ють. Ну, слухай, це про те, що в них зазвичай виходить за шість разів. Крига треба стіти. Ні, Влад, це... Слухай, це не виправдовується. Знаєш, якщо тобі кажуть, що вони повинні розбити кригу за стільки-то разів, ти вже знаєш, що крига лусне раніше. Ну, типу, то, якби знаєш, не було одного з цих двох речень, все ок. Це як ніби тобі показують якогось персонажа, знаєш, в дешевому серіальчику або там в грі, і тобі там показують, які ви з ним... Душа, рубаха, друзі, брати, прям найліпші, який він хороший, душка-няшка, ти вже знаєш, що протягом наступних 5 хвилин він помре. Так. А до чого тут це було, Романе? Бо я трошки не зрозумів. До того, що ці фрази так само робили все очевидним. А, ну, просто інша справа, що вони, бляха, не стикуються. Це от уяви ситуацію, там хтось, господи. Персонаж, в якого немає лівої руки. І такі... Він 100%... цей постріл був зроблений, тримаючи пістолет в лівій руці. І це зробив Джон! А в Джона немає лівої руки. І так, так само і тут. Кити будуть бити кригу, поки не проб'ють її. Вони завжди б'ють сім разів. Але кити вийшли красивими. Оці кити класні. Це аркові кити. Вони є зварювальники. Два визначні елементи. Операторська робота на початку серії. Ні, ну, загальний візуальний стиль. Так, в принципі, всюди в серії, так, бо пригадайте навіть от в кінці, коли вони вже почали бігти, там наскільки кадри класно стоять. Оцей момент, де брат кричить, просто шикарно. Оці перекати вже, коли наш Седж не модифікований хлопчина, коли він так от гарно перекочується, підбирає свого брата і біжить. Все це зроблено насправді дуже круто. Тобто технічне виконання цієї серії. Муа! Обмазатись. Воно дуже плавно, ну і за рахунок самого стилю і витягнутих персонажів, воно все ніби тягнеться до руху. В динаміці воно виглядає просто неперевершено. Але в тому то й проблема, що більше нічого сказати про цей епізод. До речі, та. Ну і там була фраза про на землі такого не побачиш. А там кити! Ну, насправді, оцих таких китів, які вистрибуючи і так високо, і вони горять арковою енергією, ніби вони кити фолени. А ні, стоп, чекай, це вже будуть вексівські кити, правда? Роман, поправ мене. Вексокити. Ні, чекай. Що саме смішне, аркові щити якраз то фоленів. А, ну тоді та. Вексів у нас або Соляра, або Войт. Або Войт, так. Це були саме кити фолени. Слухай, конкретно таких китів дійсно на землі, можливо, вони б не побачили. Ти ж розумієш, що це не я почав говорити про. Я знаю. Але цього разу ти. Я не стримався, бо просто так, як воно рухалося, ну мені дійсно просто згадалося всякі аркові шняги, які ми бачимо всюди, куди не зайдемо. Наступне. Боже, насправді, попри те, що не найкраще, але воно мені сподобалося одне з найбільше, це ловці, поп-сквад. Як вам? Тема знову заїжджена, але тут мене взяла техніка виконання, тому що обличчя головного героя – це шедевр. Ці всі мікровирази. Найменші деталі, які дозволяють бачити взаємодію між персонажами на новому, на іншому рівні. Це круто.
Ну і тут ще важливий нюанс. Я такий спочатку думав, бляха, щось знайомий голос, знайоме лице. Його звучив Нолан Норт. Ну, бо дійсно, так просто ще подивитися, то не підборіддя, підборіддя трошки інше, але верхню половину обличчя трошечки так, підмодифікнули під Нолана Норта. Загалом, ну, власне, як от я писав в огляді, що Роман вже якраз підмітив, дуже багато класних мікромоментів. Це від студія Blur тут просто муа, дико потішила. Сам світ, який нам показаний, де з одного боку дико прогресивний, вже ми дійшли до безсмертя, в нас є ліки, які не дають вам старіти, вмирати, оце все. А з іншого, потім, коли якраз ми бачимо ці вже покинуті райони мегаполісу, які вже заросли джунглями і так далі, воно так класно контрастує. А музичний номер на цьому оперному вечорі? Слухайте, чому вас дивує роботи студії Blur? Ні, вона нас не дивує. Ми констатуємо, наскільки шикарно вона тощо виконана. Дрібнички. Маленькі дрібнички. Просто в поглядах, епоху, коли ми, в жестах. Епоху, коли ми дуже чітко розуміємо, що такого рівня виконання — це чисто питання грошей, тому що ми бачимо його щоразу в фільмах. Ні. Влад, дослухай, будь ласка, власне, про що ми говорили? Про нюанси поглядів, жестів, всього іншого. Це не питання технології, це питання розуміння художником, ну, саме от людської природи цих маленьких звуків. Вокер в Форсажі виглядав реалістично ще 5 років тому. Та, бляха, Влад, ти слухаєш взагалі, про що ми говоримо? Не про це, не про те, як хтось виглядає правдоподібно чи ні, тому що ти ж сам бачиш, бачив пропорції надміру гіпертрофовані. Тут штука в чому? Не як око виглядає правдоподібно чи ні, тому що Blur це вже робили в іншому, в іншій серії, в бункері, де голова Майкла Джордана інколи була замінена на повністю цифрову, це було помітно по очах. Тут справа в іншому, в тому, як поставлений рух руки. Десь жест зупиняється от якраз вчасний момент. Як, мов, без жодного слова, одним тільки поглядом, одною тільки мімікою, Брікс відреагував на охрінезно круту фразу його дівчини в контексті всього сказаного. Типу, якби ми не жили вічно, я б залюбки від тебе завагітніла. В цій ситуації, в цьому світі, це бомбічка. І він на неї дуже класно відреагував. По-людськи. По-людськи, да. Курва. Тому що тут завдання не стояло, власне, якщо ти дивишся, завдання в студії Blur не стояло зробити саме фотореалізм самих персонажів. Фотореалізм в них є в оточенні. Персонажі мають, от як його дівчина, надміру дивні очі, носи, це все, для того, щоб підкреслити їхню мультяшність. Тут саме суть в поведінці, а не виконанні. І от поведінка бомбічна. Я не бачу цьому нічого дивовижного, з оглядки на існування motion capture тощо. Окей. Окей. Добре. Най тобі буде, най тобі буде. Мене в цьому житті нічого не здивує. О! Лямпочка. Стоп, Чому ти це робиш зі мною стільки років? Чому? Ну, тобто мене дивує, що ви як малі діти дивуєтеся речам, які вже 8 років буденні. Ні, Влад, питання зазвичай стоїть чисто в бабках. От, ні, Влад, ні! Так. Чувак, ні, тому що це якраз не вирішують не гроші, а уважність художників. І по-друге, воно не зустрічається так часто. Абсолютно ні. Взяти от ті ж самі Aquila Rift чи Snow in the Desert, там нема такого ні разу. Ти ще скажи, тому що там це у не нас потрібно. В далеких бородатих часах був Spirit Within, і от від того часу нічого по суті не змінилось, тому що все вже було там. Справа ж не в технології, ми вже 100 разів казали. Типу, як це все передає? Ти грав Mortal Kombat 11? Так. От, пригадуєш цю чудесну сцену в першій десь чверті, де Кітана, я вже постійно її наводжу. Я не грав в історію. Окей. А для тих, хто, власне, грав або що, або не грав, просто наведу приклад. Бо він максимально промовистий. Що в першій чверті є прекрасна просто сцена, де Кітана обнімає Люкана, він її теж має обійняти, і його рука от зупиняється буквально за сантиметр від її талії, і він такий сумно, звинувачено дивиться вниз. Це не справа грошей і технологій.
це відмінна робота людини, яка, ну, яка зрежисувала це, і відповідно аніматор. І от таких чисто... От насправді «Зловісна долина», само собою, воно стосується технічного виконання. Але крутизна і правдоподібність, вона проявляється в іншому. Саме тому в мультиках, особливо там, умовно, в Піксару, їхні нефотореалістичні, гіпертрофовані багато в чому чоловічки здатні викликати в нас набагато сильніші емоції. Чому? Тому що є розуміння, як воно працює. В каналу Corridor Crew віднедавна от їхня VFX Artix React з'явилася нова підсерія, де приходить один з аніматорів, якраз, здається, діснеївський. Та, Frozen, це ж Disney, чи так? Та-та-та-та-та. От, де він якраз розказує якраз нюанси руху, передачі цього всього. Тому що його завдання саме анімувати так, аби передавати цю емоцію, робити це все контрольованим. Та ж сама ситуація стосується, умовно, катсцен з умовної Якудзи. Чому ми настільки сильно верещимо, ревемо і тому подібне? Та тому що там, попри те, що це далеко від класного, дорогого виконання, в нюансах, в правильно поданих поглядах, акцентах, мінімальних жестах, є тонна енергії і людської емоції. Ось в чому сила. Так, ну а... Те в той факт, що нам вкотре підсунули історію, типу, чувак робить гівно все своє життя, і зненацька йому стає совісно. Це питання вже до автора оригінального оповідання, а не до студії Blur. Blur насправді молодці, це одна з найкрутіших. Ну, це питання до людини, яка вибрала це оповідання для екранізації, насправді. Але блюрівці... вміють це разом. Так. Так, це... Це величезний-величезний плюс. О, наступне. А, ні, стоп, це ще не воно. От наступне якраз вже той момент, де вкладено більше в технологію. Ну, чот не то. Сніг у пустелі від Unit Grade, чи як вони називаються. Ну, коротше, ті ж самі, які робили по той бік розколу. Ну, Beyond Aquila Rift. Романе? Воно от... Бляха, жуйка без смаку. Не знаю, як це ще описати, якщо чесно. Тому що, та, знову ж таки, технічне виконання, все класно. Виглядає круто, але сама історія мені... Занадто вже воно банальне, занадто заїжджене, і тим більше, що от якраз за день перед виходом «Любові, смерті та роботів» у нас завершилась Каселванія, де той самий Дракула набагато ліпше розкриває дилему безсмертного. Якому ой, жити, а точно, я ж забув, вже четвертий сезон Каселванії. Я його хотів подивитися десь наступного тижня. Подивись. Там довгі серії? Ні, стандарт. Там 10 серій, здається, по 20 хвилин. Йой, і це в кожному сезоні по 10 серій? Ні. В першому сезоні 4 серії, тому що це, по круто. Суті, пролог. Я зараз навіть тобі скажу. Це точно. Круто. Перший сезон 4, другий 8 і третій, четвертий по 10. Це класно. Тобто воно ж не таке невелике. Ти вони не класно. Класно. З одного боку завершили лінію сюжетну. З другого боку вони залишили стільки маневру для продовження. Спін-оффів і так далі. При цьому без якоїсь шкоди для історії. Всі арки, по суті, які вони розпочали, вони від доволі логічно завершили. Більшість персонажів пройшли шлях від і до. Коротше, дуже, дуже раджу, але давай повернемося до снігу. Та-та-та, до снігу пустелі. Так. Ну, Влад, як тобі? Так. Ну, то, окей, давай так от. Мені вона здалася вирваною з контексту історію на відшибах всесвіту Mad Max. Чисто через сеттинг? Так. Да. Більш там нічого просто не було особливо. Ну, і візуал, тому що його напарник, ну, не бомпарниця, а синтетична подруга намальована була живіше, ніж сам головний герой. Це так. Вона і намальована була, і її анімували здебільшого дуже навіть класно.
в принципі, так, само собою, що це вже було якось тематично краще, ніж Beyond the Aquila Rift, але не настільки, може, красиво. Тут є просто нюанс. Сама по собі ідея в чувака, господи, безсмертя в яйцях. Всі хочуть йому дослівно відрізати яйця. Ну, це, типу, потішно. В усьому іншому, просто хороша вестернова міні-замальовка. Це от якраз той момент, коли от, власне, воно не особливо вражає. Воно дійсно, як от Влад сказав, видається, ну, просто якось відірваним і кинутим нам. Але зважаючи на формат, зважаючи на тематичні вимоги, там, в принципі, є все, що мало би бути. Типу, екшен є, хороша експозиція є, хороше технічне виконання, загальна візуальна краса теж є. Інша справа, що, ну, воно зроблено на такому задовільному рівні, без якихось крутостей, але, знову ж, тут виникає закономірне питання. Може, справа то була в оригінальному творі, який був чомусь вибраний для цієї студії. От. Тож тут якраз така спірна річ. Але та, відрізання яєць потішило. Це ж фактично Кощій Безсмертний у плоті. Ну, знаєш, там спочатку просто прийшли, сказали, типу, ми шукаємо там цього альбіноса, ми хочемо відрізати йому яйця. А, типу, наш бос, наш замовник хоче відрізати йому яйця. Ну, спочатку здається, ну що, фігуральна погроза. А потім таки минає хвилинка, ми розуміємо, о, а чувак дійсно безсмертний просто через те, що дивним чином у нього є яйця, які синтезують потрібний гормон. Так, тобто в нього вони золоті, діамантові. Безсмертні яйця. Безсмертні яйця. А, ні, стоп. Так же красиво виходить. Тобто він технічно майже як Дедпул, тільки Дедпул вистачає просто якоїсь клітинки свого організму, а цьому альбіносу... У нього головне, щоб яйці залишилися. Смог, так, головне, щоб були цілі яйця, і в нього все відросте. Вони як його... Чому досі ніхто не стрільнув дробовиком по яйця? Ну, все. Був би кінець. Кінець яйця. Постріл в кінець причинив кінець. Ні, постріл в кінець, власне, що він би нічого не зробив, тому що влучати треба було саме в яйця. А до речі, а якби якесь одне з них залишилося? Чисто теоретично, далі можна жити. Хоча регенерувати тільки одною половиною тіла. Ну, технічно, вони ж обидва функціонують однаково, так. Тобто, та, одного би вистачило. Халепа. Тобто, технічно цей сноу міг би поділитися і відправити одне на землю. Для того, щоб відродити людство. І подолати засилля машин, які захопили нашу рідну планету. Я другий сезон подивитись на Нетфліксі. Це, вибачте, як не дивно, де він і вийшов, там його можна і подивитися. Окей, так. О, наступне прям дуже просто. Я відмовляюся, що заговорити про цей епізод. Панове, вам прапор руки. Висока трава. Романе, починай. На що ти так? Ну, ми не можемо його обійти стороною, тому що воно є. Воно є в сезоні. Воно займе, воно змарнує 8 хвилин твого життя. Тому... Це не... особисто для мене найгірший епізод. Абсолютно. Чому? Тому що він не несе в собі нічого. Візуальний стиль, але він суперечливий. Тобто комусь зайде, комусь не зайде, там немає так само нічого видатного. Воно просто є, бо не знаю, бо треба було хронометраж забити. Та? Ну і от знову ж, так само, технічне виконання ж загалом, правда ж з ним все ок? Воно не блистить. Воно просто окей. Власне, просто окей. Влада, а чому ні? Ми зробили ту ж помилку, що автори з серії першого тому, де хлопці на роботах вистрілювали якихось непонятних
тварин. Ага. Вони втолили сповільнення, не розуміючи навіщо і як воно працює. Тобто вони врізали частоту кадрів, як зробивши це художнім елементом, який ні на що не впливає. За рахунок цього дуже... Мені здається, що вони черпали натхнення, зокрема, як референс брали з Last Express, це така гра з 90-х. Мабуть, ви істотники хоч раз бачили. Яким боком? Повільна кількість кадрів, поїзд. Можливо, вони просто гуглили поїзд і знайшли таку штуку. І... Ну, тобто, коли говорять про сповільнення кадрів, дуже часто портається до цієї гри, тому що в силу технічних обмежень тогочасно це зробило так, що вона була прям... тормознута, але виглядала на той час класно. Тому що там немає малюнку, там є ротоскопія тільки. Так. Це теж важливий фактор. Так. І тут воно теж таке, ти міг побачити, що коли при тому, що йде штучне спільнення кадрів, дуже дивно часом гра саме відтінки відбувається в кадрі. Ніби вона чуть-чуть проскакує. І це не від ліхтарів іде. Дивна штука, але вона прикольно виглядає. З рахунок якраз колористики, найбільше, напевне, запам'ятовується епізод, тому що колористика незвична. Так, секунду, ти щойно перед цим сказав, що хріново з технічним виконанням, але класна, дивна колористика запам'ятовується найбільше, все супер. Чекай, так? Хріново в тому плані, що вони притулили художній елемент, який не працює. Як він, по-твоєму, мав би працювати? Те, що він не працює для тебе? Ні, секундочку, тут не питання в іншому, Роман. Мені зараз просто цікаво. Чекай, яку функцію виконує спільні кадри в цьому конкретному випадку? Візуальне виділення. Ну, тобто це як всі це як інколи чому фільми роблять чорно-білими? Ні, тому, чекай. Коли ми говоримо про сповільнення частоти кадрів, ми зазвичай зараз останні 4 роки ми апелюємо до Spider-Man Into the Spider-Verse, так? І згадуємо, що там здебільшого сповільнення кадрів відбувалося під час анімації, щоб якось загострити на них увагу. Оточення рухались нормально, а сповільнення кадрів було в анімації. Тут сповільнення кадрів загалом на кадрі йде. І на весь епізод. Всі 8 хвилин, які ти сказав. Окей. Відбувається і стається відчуття, що вони не виділяли щось, а не домальовували енну кількість кадрів. Хоча здавалося, в цифровій анімації для них не було проблемою згенерувати ще проміжні кадри, просто аби було. Так чекай, це ж не перший і не останній, і навіть не 10-й мультфільм, де таке використовується. Ну, типу, це доволі поширена річ, просто, ну, мені, власне, от чого було цікаво, бо... Це не дуже поширена річ в мейнстрімі. Into Spider-Verse вів це мейнстрім свого часу. Ну, а до цього ти не дивився ніколи мультиків з такими ефектами? Не бачив? Поглядав, так. Ну, так, власне. Ну, слухай, це не означає, що всюди вони добре зроблять. Ну, та, але просто інше, типу... Чому? Це просто штука, з якою експериментують. Часом вдало, часом ні. Ну, просто мені от цікаво, а чому за цим маєш стояти, якщо це просто манера подачі, яка є? Це те саме, чому текстури стилізовані під, господи, малюнок пензликом. Просто тому, що так зроблено, що за цим має стояти? Ну, мені просто, власне, було цікаво. Чи дійсно це має видавати якусь функцію? Є, відповідно, умовно ж, анімація зроблена в 16 кадрів, або що, в 24, в меншу кількість. І все. Це називається тому, що так захотів автор. Це та ж сама штука з чорно-білим зображенням. Типу, окей, десь це є більш-менш виправдано, але здебільшого це просто вибір режисера, з яким, ну, глядач має миритися. В Into the Spider-Verse, так, на цьому була побудована одна дуже класна фішка. Але це не означає, що зараз всім треба цю всю штуку переймати. Це просто авторський вибір. Ну, типу, все. Але окей, добре, я зрозумів. А про саму історію, що можете сказати? Як вам ця прекрасна, прекрасна подорож, зустріч з монстрами і слова в кінці провідника? Тільки не розказуйте там нікому, вам все одно ніхто не повірить. Тобі все рівно ніхто не повірить. Так, так, так. Без слова. Ну, скажімо так, це не сон собаки, і на тому дякую. Це, але знаєш, на тому... не набагато більше, ніж, ну, ти, типу, не набагато далі. Але на тому хороші речі, я
нічого хорошого сказати більше не можу. Тому що ну, для мене це просто затичка. Просто затичка. От це, до речі, хороша фраза була у Влада, типу, про. Ну, типу, про наративну складову нічого не виходить сказати. Ні, ні хорошого. Я не можу нічого поганого. Тобто, ну, і ні поганого, ні хорошого. Я ні до поганого. Того, що ми обговорювали вже дві серії з чотирьох, що проглянувши їх, тебе залишається, ну, залишається смаком того, що їх вирвали з чогось більше. Ну, тобто, що десь бракувало, да, або ну, якоїсь цільної картини, що от як Айс це була історія, вирвана з контексту, яку ти очікуєш побачити в більшому творі. В якості епізоду розвитку стосунків з братом, або там входу в якусь спільноту. Так само Snow in the Dirt вже здається якоюсь там частиною якоїсь більшої історії. В більшому світі. І The Tall Grass теж так здається, як ніби його вирвали от з контексту от оповіді життя цього чувака, яка змінила його якимось чином життя. Вона його ніяк не змінила, там... в цьому нюанс. Ні, ну, от... От в тому і якраз основна проблема, що в інших історіях ми все ж таки отримували інформацію, розвиток, нехай навіть на мінімальному рівні конкретної чи іншої конкретної сцени. Висока трава? Так, ти в цьому маєш рацію. Наприклад. Просто ну, нічого немає. У мене просто залишилось після високої трави враження, що ця історія далі розвинеться, він прибуде в своє місто, він не зможе викинути це з голови, піде випалювати цю траву, не знаю, загоном солдат або будь-що робити, якісь дебільні рішення в цій траві, лазити туди з експедицією, шукати цих дебілів і визначати, ну, що, звідки вони, що вони, навіщо. Це ти собі навигадував. Ні, а ні, ну, я розумію. Тут є нюанс. Те, що сказав Влад, насправді, за останніх секунд 30 можна було в тій чи іншій формі зреалізувати. Там, чи... Знову ж на рівні поглядів, коротких фраз тощо. Але фінальні фрази про відника, там, про забудьте все оце. Оце були інші люди, які так само, а що, це втрапляється постійно. Та нічого страшного, та поїхали далі. І оце все руйнує. Тобто всі речі, які описав Влад, їх можна було так чи інакше от, взяти тицнути, зробити оцей от фінальний малесенький акордик, який трошки виправдовує цю всю подорож. Але ми отримали, ну... Було та й було, що бухтіти, та, поїхали далі. Поїхали далі. І це, та, насправді, що бухтіти, поїхали далі. Після цього, після... О, Боже, так. Гідна компенсація. По всьому дому. Це найкращий епізод другого сезону. Крапка. Притом найкоротше. Зважаючи на свою простоту, навіть... Звичність сеттингу, звичність всього, декорацій, персонажів, принаймні більшості. Він чіпляє, в ньому є класний посил, в ньому є класна ідея і шикарний фінал, який однією фразою просто розвалює кабіну. От без цього, зараза, стільки шарму було би втрачено, це... Супер. Ну і тут теж є от своя невеличка великотка, тому що це оповідання, воно є відносно новим. Фраза, власне, однойменна назва All Through the House, це точно, ну, це в принципі назва одного трешового слешера американського, якраз про маніяка в костюмі Санти, який просто на Різдво прийшов і почав всіх вбивати. Тож, приблизно, якщо ви дивним чином були знайомі з цією, в лапках, перлиною кіноіндустрії, вже можна було би знати, що і де, як чекає. Але та. Це якраз от той момент, коли лаконічність і малоподієвість не шкодить ні на грам. Бо одна подія, але постійно нова інфа, постійно обмани очікувань. Там Лія! Good! Як же... Боже, чувак, який озвучував монстра. Я, це, власне, не подивився в титрах, хто це робив. Шикардосна робота. Це прям... Та-та-та-та-та-та-та-та-та. От якраз в кінці, коли він вже погладив. А ти ж звернув увагу, що як в нього ручки рухались. Типу от, як інколи от... Як він прикривав собі інколи рот. Та-та-та-та. У мене постійно виникало відчуття, що він зараз з ними зіграє. Де Санта? А тутечки Санта. Та-та-та-та-та-та. От рух, от власне, типу, що маленькі-маленькі рухи його пальців. Муа. Оце от stay good. Боже, воно досі потішне. Але от тут важливе питання.
Давайте, шановні, уявіть, якби ця серія була в першому сезоні, чи справила б вона однаково таке от хороше враження на нас, якщо б з нею поруч були там перевага Sony, йогурт, Зима Блю і все інше? Хороше враження воно все рівно справило б. Ну, хороше би справило, але от чи вийшло би вже там, не стріляв когось тут. Але настільки виділитись на фоні решти творів в нього б не вийшло однозначно. Ну, це логічно, Олеже. Ну, я насправді тут мені цікаво почути вас, бо я досі задаю собі цим питанням. Я думаю так, тому що для мене визначальним саме легким епізодом першого сезону ставила альтернативна історія. Угу. І ця цілком би могла з нею позмагатися. Ну, чисто в тональності комедійних, так, але от... Ну таке, це тут вже загальна штука. Мені запам'яталася Зима Блю і от альтернативна історія. Зима Блю хоч має якийсь там комедійний елемент того, що... Бляха, ну вони так все зробили, окей, я мене це посмішило. Але все одно вона більше про серйозну тему. Ну так. А от з альтернативною історією вона б могла потоктися трошки. Угу. Ну і то здебільшого останньою фразою, яка просто добиває. Та і без того там. Ні, і без того. Достатньо. Остання фраза – це просто вишенька на торті. Це от якраз отой от фінальна крапка. Та-та-та-та, фінальна. А, ну і відреагування подарунків. Як же ж воно класно було анімовано. Ай. І реакція малого, типу, це те, що я хотів. Ой, це було супер. Та. Ну і після, на превеликий жаль, сезон не закінчився на цьому оповіданні. Після нього було ще два. Рятувальний бункер. Майкл Бі Джордан. Перепрошую. Nice. Голова Майкла Бі Джордана. Голова Майкла Бі Джордана, найс. Технічне виконання, знову ж таки, на висоті. Ну, бублюр, та, тут що. Решта. От все, що я можу сказати. От таке закономірне питання. Тут якраз тут ж є нюанс. Я після того ще раз сів, не знаю для чого це зробив, переглянув цю серію, і такий, ми ж могли би обійтися без флешбеків. Ми могли це просто зразу показати. Ну, теж як варіант, а насправді можна було б на цьому не особливо акцентувати увагу. В оригінальному творі... Ні, просто розумієш, флешбеки, які відсилають тебе на 5 хвилин до початку подій, їх краще не робити флешбеками. Не 50 років, не 5 років, навіть не 5 тижнів. Не 5 днів, не 5 годин. 5 курва хвилин. То взагалі найбільша проблема серії, як на мою думку. Це технодемка. Це технодемка. От ми так можемо. Це. Ну і той нюанс, що в окремих епізодах голова Майкла Бі Джордана не була Майклом Бі Джорданом, а от це саме була його 3D-модель, ну, теж плюсик. Не найкращі зразки, скажімо, цих, не Пол Уокер, само собою, не, хто там була, не Керрі Фішер, ну, десь на рівні от Люка Скайвокера в цьому фіналі Мандалорця. Були такі моменти, але в основному, так, затягнуто, тут я повністю згоден. Мене дивує просто трошки інше. Ну, те, що в антологію було зібрано два твори на одній і тій же фабулі, просто з різним емоційним забарвленням. І друге, робот же ж просто впав і його коротнуло. Типу, техніка для підкорення далекого космосу. Я читаючи твій огляд, я не зрозумів тези про те, що на одну і ту ж саму фабулу. Він же ж на ворожій території, не на своїй території. Це ж їхня база. На нього не цілий. Це його бункер. Це їх бункер, це людський бункер. Ти не звернув увагу, що це власне? Я за флешбеками зрозумів, що вони атакують планету, ні, він розбивається при атаці цієї планети. Вони атакували іншопланетян, які були над планетою. Він прийшов до бункера, він його відчинив, тому що технології людські, там все людське, рація людська. Ти помітив, що технології прибульців виглядають, ну, кардинально інакше? Ну і найголовніше, в кінці ми ж сідаємо за комп, зв'язуємося з іншими, бо вже як відновлено зв'язок, і все ок. Тут просто наш military grade робот-асистент впав, його замкнуло. Він спіткнувся.
Його спіткала невдача, отак. Тут, от, власне, такий нюанс, що на відміну від багатьох інших творів, це є відносно старим. Бо це оповідання написав ще Харлан Елісон. Йому десь... Твору, не Харлану. Харлан Елісон, в принципі, вже старий, так. Йому десь за дохріна років. Поза 40 або що. Тобто це, в принципі, частково морально застарілий твір, який ще до всього повторюється. Були класні моменти, типу, напруга, відтворювалося, де робот бере і наступає на пальці, крешить пальці, а Майкл Бі Джордан тамує в собі. Крик! Хоча крик — це не щось рухоме, тому я так думаю, він міг би покричати, робот ж не чув, робот ж просто реагує на вібрації, на рух, на оце все. Тому таке. Ну, дивно вийшло. Красиво, боблюр, але чому це... Чому воно потрапило в антологію? Буває. Ну, все, чи є ще що додати по цьому епізоду? Ні. Влад? Ні. І фінальний, боже ж ти, утоплений велет. Ну, давай, Романе, це теж студія Blur, тому давай спочатку ділися своїми враженнями, своїм візуальним захопленням від того, що вони наробили. Вони наробили, насправді, достатньо. Для мене особисто це невдача, що ли. Чому? От мені не зайшло, тому що там не було ніякої родзинки. Окей, був цікавий посил, не сперечаюсь. Але те, що люди, людство гівно, це, я думаю, ми і так... Це капець, який новий. Як несподівано. Те, що от як люди реагують на щось чудове, класне і неперевершене, показано загалом, ну, класно, нічого не скажеш. Те, як люди приймають гіганта, здивуються, а потім починають вести себе як люди. Так, вони ж там дивувалися всього лише кілька хвилин. Так? Ну, може, годин з поправкою на таймскіпи, але все одно було печально. Ну, власне, типу, я от не знаю, само собою, що це take on історія про Гулівера, що було б, якби він прилетів, ну, типу, його прибило би до нас мертвим, причому до нас сучасним. Але от я вже якраз писав, типу, це були дикі флешбеки з оповідання «Стариган з крилами». Я, до речі, не знаю, є воно зараз в шкільній програмі, чи його вже забрали. Зарубіжної літератури. Є, о, супер. Ні. Нема? Ну, коли я навчався, в мене не було. Можливо, на позакласному читанні я не придав цьому значення. Може, його просто не було в... Але, окей, добре. Жарт не вдалий. Я перепрошую. Мене вкусив Макс. Халепа, дивно. Влад, а коли ти закінчував школу? Коли ти був... Так от, в якому році ти був в 10-11 класі? В 15-му я вступив в університет. Тобто це десь 15-16. Стоп, здається, в 15-16-му ще був Стариган з крилами. Ну, типу, можливо, він йшов на опціональний, його можна було викидати за бажанням на конкретного вчителя, залежно від того, як той йшов по програмі. Але. Окей, гаразд. Можливо, дійсно прибрали. Чорт. Ну, коротше, хто застав, шановні слухачі, хто свого часу застав оповідання Стариган з крилами? Утоплений велет, от воно! По настрою якраз воно, типу, як от вже Роман казав, з'являється щось незвідане, чудове, люди такі: минає кілька днів, люди як люди. Все. Мені напоки історія цим сподобалась, тому що вона апелює до того, над чим я зараз роздумую. Якщо не секрет, так поділись. Ну, просто я роздумую якраз на цю властивість людей дивитися чомусь, потім поплюжити його, коли воно стає звичним. Ну, тут уже ти про цього не попреш. Здивування, як і страх, як і купа загальних речей, вони, як чисто наша функція, воно діє одну секунду. Не більше, не менше. Інша справа — це вже навіть не дивування, а розуміння краси. Як не парадоксально, сьогодні ми так впродовж нашого обговорення з цим всім стикалися. Розуміння оцих всіх, ну, тонкощів, прекрасних. Зміна ставлення. Дивись, а це, для мене цей гігант, це як... Це як... От Клабхаус,
цьогоріч. Це така дивна паралель. Став хорошою штукою, яка показала нам модель життя соціальної мережі з дуже короткий період часу. Він якось з'явився, почав набирати критичну масу, став хайповим, там чуть-чуть пошумів, пішов на спад, і багато хто пророкує, що в межах року він не вмре. Тобто модель, яку ми бачимо в інших соцмереж там протягом років розтягнуто, ми побачили там за півтора роки, проспостерігали. Так як ми не в Америці, то взагалі за 9 місяців формально. Окей. Тут історія, для мене цей гігант, це як якийсь як архітектурний об'єкт. А блях. Архітектурний об'єкт з'явився, він весь такий красивий, люди ходять до нього дивитися, фотографувати, його не реставрують з роками, йому вже пройшло 40 років, він вже занепав, йому стало гірше, він став важчим, його обмалювали графіті, в місцях, де він там облупився, діти виколупили якісь дирки, побудували якусь ще фігню, обліпили балконами заскленими, тощо, і він занепав. Угу. І тільки якась людина, яка от, ну, пройшла з ним цей весь довгий шлях, яка дивилась на нього як з якогось іншого ракурсу, приходить регулярно або там живе в ньому, спостерігає за цим процесом занепаду і пропускає його якось через себе по-своєму. Для мене це гігант якоїсь такої алегорії. Хоча так, ти маєш рацію, швидше все до нього автор підходив з точки зору, що а якби Гулівер приплив до наших актуальних днів, ще й мертвим. Ні, це старт, типу, з чого було вихоплено це все. Все інше, це якраз те, що ти описав. Так воно, ну, типу, тут все однозначно, і це не приховувалося. Ти, власне, це все от якраз ідеально втілив, як воно працює, просто, ну, гіганта порізали за пару днів. А на прикладі от будинку, ти от якраз сказав, які. Та, ну, просто, власне, вміння чуду... Навіть не так. Це дійсно, тут все ж таки впливає от та штука знайомства чогось. Якщо щось є звичним, ми просто, ну, не знаю, навіть не те, що, може, там позбавляємо його якоїсь цінності. Може, навпаки, Влад, типу, коли з'являється щось нове, може, навпаки, ми даємо йому зависоку цінність, яка потім вже зменшується, коли воно вже стає звичним нам, буденним, повсякденним. Я б тут апелював до цієї, знаєш, такої збитої часом фрази про те, що ми розуміємо цінність чогось тільки, коли його втрачаємо. Це теж правда. І ми, от в випадку, як з будинком, ми починаємо дуже швидко ігнорувати його першочергову цінність. Це теж правда. Просто тут, знаєш, є нюанс, чому от конкретно гігант і стариган з крилами не зовсім під'їжджають під річ, господи, під архітектурні споруди, дерева або що. Вони просто є, вони з'являються, і в нас немає ніякого стороннього зв'язку з ними. Бо зі спорудами, от в чому була фішка от конкретно цього епізоду? Головне, оповідач, оцей от професор, який дивився, спостерігав, роздумував, ділився своїми враженнями, він тільки це і робив. Він не зробив жодної спроби захистити велетня, жодного намагання поговорити з кимось, спинити це, або що. Він просто за цим дивиться. У випадку, коли ми говоримо про певну споруду чи дерево, нехай навіть дерево в дворі, яке, можливо, посадив ваш умовний дід. Через те, що так чи інакше є люди, є певна спільнота, є нація, в якої набагато міцніший, стійкіший зв'язок з цією одиницею, воно допомагає зберегти оце от усвідомлення цінності. Тому що коли умовно завалився собор Паризької Богоматері, це не сприйнялося просто так. Ну, впало, то й впало, що б хотіти. Ні, от власне, що попри всю тривалість, попри всю цінність, попри всю буденність, попри всю звичність для парижан, це стало ударом. Бо навіть через, умовно, кілька сотень років завжди були люди, спільноти, які продовжували це все передавати, нести в собі. Чому? Тому що це є частинка нашого. Оце от усвідомлення нашості. Само собою, українцям з цим важко, ми до цього йдемо. На превеликий жаль, йдемо занадто повільніше, ніж хотілося би. А в умовного велетня цієї нашості нема. Він
чийсь? Чужий? Китайці скинули? На щастя, добре, що не поїли хоч. Зате його поїли люди, які його підібрали, тому що та сама сцена, де його девелетня розрубують і найголовніше потім само пускають на м'ясо, яким харчувалися мешканці міста. Це було... Мені ще так. Дуже ілюстративним елементом здався той, коли він прийшов до Велета одного разу десь, коли вже вечоріло, щоб людей поменше було. І на Велеті нікого не було, крім одної дівчини, яка сиділа в його вусі, знаєш, як гамаку. Це було, для мене це стало такою приємною алегорією того, що в архітектурної споруди теж є життєвому циклі незадовго до її занепаду відбувається той етап, коли молодь намагається переосмислити її призначення. Не завжди в неї виходить, і вона просто занепадає часто. От ця дівчинка, це була молоддю, яка намагалася переосмислити призначення цього Велета і надати йому якогось функціонального значення, хоча він його не мав, в принципі. Хоча діти там його використовували як, що там, як спуск, я навіть не знаю, як це називають. Зараз я зроблю. Да, давай. Перша половина почав ідеально класно, але та дівчинка, яка там сиділа в усі, ні. У мене таке прийшло. Тому що, вона не... Вона робила те саме, що інші. Для неї це просто предмет. Де вона є, на якому вона є. Власне, якби вона почала робити хоч щось, чи відмивати його, чи як і професор милуватися ним, просто стояти поруч з ним, він таки обертається, а тут збоку, що маленька дівчинка, яка поділяє його подивування, це було б... Знаєш... Артзвод платформа теж не зразу почали причуплювати. Він просто довгий час він наступав просто дуже великою хорошою площею для івентів. Ти заїхав з класної штуки, просто приклад підібрав. Можливо. Тут, власне, конкретно в цьому епізоді, добре, що ти його задав, дякую, мене насправді збентежило трошки інше, коли сам професор-оповідач, який стільки часу милувався, чи досі такий, а давайте і я вилізу на велетня. Тобто, навіть зрештою і він зіпсувався. Навіть зрештою він став скотинякою, як і всі інші. Це фу. Це прям так добило в кінці. Тобто так, історія закінчується позитивно, мовляв, велетень вмер, велетня розпиляли, але він продовжує змінювати наше місто на краще. Тому що ось його кістки на вході в бар, ось його череп біля ферми відлякує ворон, ось його пісюн... Кістки над м'ясним магазином висіли. А, м'ясний магазин. Ось його пісюн, за який в цирку просять там пару баксів, щоб прийти подивитися, і то кажуть, що пісюн не велетня, а пісюн кита. Я з цього ж посміявся, Можливо, це був, як не знаю, жарт по нещодавних оцих мемчиках про те, що Лохнеське чудовисько — це насправді пісюн кита. Ти не бачив цей жарт? Ні, де ти це знаєш? Це були жарти. Пам'ятаєш старі фото оці розмиті Лохнеського чудовиська, де буцімто його голова стирчить з води? Ага. І наводили ніби в порівнянні фотографії пісюна кита, який так само може стирчати з води, в кінці трошки загинаючись під 90 градусів. Капець. І припускали, що, ймовірно, це просто переплутали. Люди ж... Я не думаю, що люди в 20 столітті дуже чітко розуміли, як виглядає пісюн кита, що він в нього взагалі є. Китобої добре знали, як він виглядає. Китобої, так. Як то кажуть, просто є нюанс у Лохнеському озері, кит не ж зародиться. Кити трохи не водяться, так. Коти знають, чи життя водяться, але кити навряд. Боже, це... Тому я... Ладно, дякую, я тепер спати не буду. Тому я жарти про пісюн кита двічі сміявся. Могли б ж продавати як голову Лохнеського чудовиська, бо... Яка розкривається. Ай, капець. Дякую, тепер я ж спати нормально не буду. Тому що буду всю ніч тепер шукати перше джерело. Де було сказано вперше про те, що Лохнесі це пісюнки, та. І тут, власне, штука інша. Вже ж анонсовано у нас третій сезон. Правда, до речі, ви пригадуєте, там десь було сказано, що чи буде він наступного року, чи знову через два? Десь була інфа? Це здається через рік.
через рік. Що до речі, цікаво, не було в цьому сезоні жодного твору по типу Вітнес, які були саме твором одного автора. Плодом бачення саме конкретного автора. Це були більш студійні роботи. Все. Тобто не було нічого не екранізації. Ми про це говорили на самому початку, Влад. Ні, я розумію. А хіба в першому Sony це теж не були якісь екранізації? Влад! Влад! Я пропустив цей момент. На самісінькому початку ми говорили, що в першому сезоні дві роботи не були екранізаціями, і Вітнес якраз повністю авторський твір. Це не чиєсь, це людина прийшла, зробила сама. От і все. Ну окей, добре, нехай. Тут, власне, в цьому то нюанс. Чи буде знову це збірка екранізацій, чи хтось вибере право зробити щось своє? Ну і найголовніше, підбір матеріалів. Боже, це... Тут так само ж просто посудіть, що в нас в цьому... В цьому сезоні всього лише був один епізод, де були і любов, і смерті роботи. І все. А, стоп, два, якщо рахувати смерть рибки, от ви на початку сказали. Тоді два. Халепа, я забув про рибку. Да. І то там викрадення діда, а не любов. Ну, таке, зважаючи, як він потирав свою рушницю перед бабусею, що він просто забув її підняти над паркан. Ну, в сенсі, ти ж бачив цю сцену. Тут мають бути, не знаю, відсилки до знаменитого діда Максима, який потрав свою рушницю, щоб перемахнути її через паркан. Який дід Максим? Той, який помер? Я не знаю, от зараз тепер я туплю, я перепрошую, панове. Той, який швидкісно скінчався, так. Той, який помер, так? Так. А, окей, гаразд. Я просто не знаю, що далі. В мене є тільки от фраза про ось і помер дід Максим, а далі я не знаю, що було. Окей, добре. Далі не було нічого хорошого. Далі був іспанський стин. Мені ж аж цікаво. Ну, тобто... Ну окей, тепер насправді, тут є одна, до речі, хороша річ після цього сезону. Ми, можливо, вгамуємо свої очікування перед третім. Після цього сезону, знаєш, що хочеться сказати? Дякуйте богам, що за день до нього вийшла Касалванія, і ви можете подивитись її. Слушно, треба буде подивитися. А ще, якщо ви вже користуєтесь Нетфліксом і ще не дивилися німецький серіал Dark, теж його від себе дико рекомендую. Влад, тепер давай ще ти порекомендуєш на цьому. Я не дивлюся здебільшого серіали, тому... У мене більше інше питання. Я дивуюся, що ви чогось очікували другий сезон. Для мене Love, Death & Robots, знову ж таки, був більше культурною річчю, яка мала щось змінити в свідомості людей і залишитися саме в пам'яті як річчю, яка це зробила. Бачиш? А інші вже чисто от комерційні продовження, ну це комерційні продовження. Зрозуміло, що воно, ну окей, я раніше інакше казав, ну от, поглядаючись на нашу розмову на початку випуску, я розумію, що так, вони мали місце бути, тому що вони комерційно успішні попередньо, завчасно. Тобто ми знаємо, що так буде. І відповідно від продовження чекати особливо немає сенсу. Тут йде ще цікаве порівняння. Щороку в наших кінотеатрах показують... короткометрівки, які номінують на якусь нагороду. Постійно збою на яку. Здесь на Оскар Шортс. Їх показують одною пачкою в наших кінотеатрах. Ви можете піти, їх зазвичай там показують ближче до зими, восени взимку. Достатньо санкцій під це виділяють. Планета Кіно дуже лояльно до цього ставиться. І я щороку на них ходжу. Я, от, якщо перший сезон, от він, в нього були якісь такі точки, які стріляли, то в другий сезон він виглядає як ці короткометрівки. Там є одна чітка точка, яка прям стріляє, апелює конкретно до тебе, як до якоїсь там частини аудиторії. Ще тут просто якась один шматочок, який апелює до всіх. Але загальний рівень з категорії, ти отримав одноразове задоволення від чогось, і забув тут же стільки-то вийшовши з кінотеатру.
Ніби це прикольно, але вже не то. І випадку, якщо з випадку з Oscar Shorts, це важливо культурно, тому що ми даємо можливість якимось молодим авторам самовизначитися, показати їхні роботи на широку публіку, можливо, ну, щоб їхні імена прозвучали, щоб ці, що цим авторам дали шанс великі студії, щоб вони продовжили свою кар'єру, розвинулися, зробили щось велике, класне, дороге, то в випадку з Love, Death & Robots ми спостерігаємо за, ну, типу, за очікувано високоякісними технічно роботами іменитих студій, які не приносять якоїсь культурної цінності як такої. Ну, чому не приносять? Приносять по-своєму. Інша справа, що, знову ж, от, власне, ти питав стосовно очікувань. Тут все просто. Ми живемо в світі, де нас, вже, власне, це теж було написано в огляді, привчають до того, що продовження має мати або якісні зміни, або бодай кількісні. Типу, новий, та, новий виходить нова модель телефону. Само собою, ми розуміємо, нічого принципово не зміниться. Але там додається ще плюс одна камера, там більше мегапікселів, потужніший. Нехай навіть на самесеньку пуцьку. Ти тут помиляєшся. Чому? Тому що коли виходить новий телефон, нова відеогра, новий фільм, мотивація авторів полягає в тому, щоб ти купив квиток, гру, телефон, а потім повторив ітерацію через рік, коли це повториться, ага, чи через 2 роки, залежно від твого користувацького циклу. Тут тебе підписка помісячно. Тебе просто має бути достатня кількість контенту, щоб ти не турбувався тим, як реалізувати своє дозвілля ввечері. Love, Death & Robots під цю модель цілком підходить. Йому не треба бути більшим, йому не треба бути кращим, йому не треба навіть витримувати ту планку. Йому треба бути good enough, щоб вписуватися в цей споживацький цикл. І в цьому якраз проблема, коли ми говоримо про дуже велику кількість сучасних медіапродуктів, які просто багаті на адекватний контент. Не от класні, не прорівні, не рухаючи щось вперед, не важливі, а багаті на пристойний контент. Ну так власне, типу, в цьому той нюанс, що при наявності міцного старту ми отримали другий сезон, який от зараз, якщо власне прошаритись по мережі, все загально сприймається як дике просідання. І я дуже сподіваюся, що це вдарить по творчій команді. І само собою, там вже, як власне спочатку зазначав Роман, препродакшн вже йде повним ходом. На превеликий жаль, коли вже це йде до безпосереднього виробництва технічного, студії тут безсилі. Вони будуть працювати з тим матеріалом, який їм дасть Філіп Геллат, автор Rise of the Tomb Raider. І халепа, все ж таки хочеться, щоб пан Філіп встиг. Або, принаймні, щоб цього разу відібрав просто сильніші матеріали. Нехай, умовно, нехай серій буде менше, але нехай кожна з них буде подією, візуальною. Навіть просто безсюжетно, просто якесь візуальне, щось незвичне, щось свіженьке, чого ми не бачили. Або класною історією. Тому, та, залишається сподіватися, що третій сезон, може, там неважливо, дорівняється до першого чи ні, просто виявиться кращим і тематично різноманітнішим і хоча б свіжішим, само собою, ніж тематично цей. Ти маєш рацію, мені здається, що технічно люди отримали саме те, чого очікували. Вони хотіли, коли ми закінчився перший сезон, люди здебільшого говорили про роботи студії Blur. Тепер ми маємо третій сезон, майже половину сезону зі студії, ну, з роботи студії Blur. Все. Ну так, люди, але все ж таки, знаєш, техніка, само собою, вона вражає, але воно проходить, якщо за цим немає нічого. Бо от просто, ну, подивитися, які епізоди отримали найбільше обговорення. Перевага Sony, йогурт, вдалого полювання, бомбічна історія просто. Aquila Rift чисто через технічну красу, Witness через унікальний візуал, Zima Blue через поєднання і класного візуалу, і цього всього. Тобто, як не крути, чи в середовищі, де є наративний контент, цей наративний контент повинен бути класним. Бо якщо його нема, скільки грошей, скільки ресурсів не вбухуй. От навіть ми бачили на прикладі цих жиловців. Технічно, бездоганно, тонна класних моментів. Але просто через сам матеріал ми отримуємо набагато кволіший фінальний ефект. Тож залишається тільки сподіватися, що далі буде простіше. Ну, і трошки краще. 4 рази заплатити студії Blur простіше, ніж роздобути, ну, дістати звідкись якихось чуваків по типу Мієлго, які відносно відомі в вузьких колах. До речі, це хороше. Ну, типу, давайте, як то кажуть,
Спробуємо спрогнозувати в кількостях або відсотках, скільки відсотків чи скільки епізодів наступного сезону зробить студія Blur. Третина. Я думаю, не збережуть цю пропорцію. Я згоден з Романом. Третина. Ну, технічно так. Бо це фактично скільки було? 3 з 8. А 3 з 8 це скільки відсотків? Це більше, ніж 25? Це... Ну, це більше, ніж третина. Це ближче до 40 відсотків. Так, ближче до 40. Це до хріна! Окей, добре. Більше третини. Так, тоді подивимося. Що ж, в принципі все. А, і важливе уточнення для тих, хто ще не дивився, але згодом, можливо, подивиться другий сезон. І може це станеться і для першого, бо було помічено наявність, чи точніше залучення акторів українського озвучення до другого сезону. І зважаючи на те, що озвучки не завжди додаються оперативно, як було з тою ж Амбрелою або що, є шанс, що в прийдешні дні або тижні, можливо там затримкою в місяць, півтора-два максимум, «Любов, смерть, роботи» другий сезон отримає українське озвучення на Netflix. Офіційно. Круто? Та й байдуже. Ну, типу, це було б набагато, ну, це було б значимо. Я до чого, це було б значимо подія, якби це сталося прямо на старті, але враховуючи хайповість твору, його швидше все до того часу всі бажаючі подивляться, і лишиться тільки дуже незначний хвіст. От. Це було б дуже погане рішення з точки зору. Ну, можливо, вони не встигли там дошліфувати українську доріжку, або були інші причини. Або тому, що... є ще теж нюанс, як не дивно, можливо, його просто не встигли додати, може, навіть вже все готово. Бо попри те, що здебільшого нам здається, ну що то є, ну ти, тобі вже все прислали, ти береш, закидаєш, тицькаєш дві кнопки і воно публікується. З одного боку це так, з іншого в кожного сервісу є своя процедура модерації, невідомо як воно працює в Нетфліксі. Можливо, це станеться буквально через кілька днів, тому що просто хтось на перевірці ще перевіряв контроль якості, скажімо так. І не встиг тицнути відповідну кнопку. А все вже було зроблено, все вже було готово. Там сезон на півтори години, тій-бо. Там сезон на півтори години, я розумію, але... Серйозно. Там при тому не так багато доріжок, до речі, там 5 доріжок. В Netflix часом бувають роботи, які набагато більшою кількістю доріжок зі старту виходять. Ну, є таке. Тому що, дивися, я просто штука в чому. Через те, що в мене був досвід співпраці з компанією Valve, я приблизно орієнтуюся на те, як інколи вони можуть, от типу... Тупити. Пізно довго додавати готовий вже контент, готовий там переклади або що. Зараз це, на щастя, вже працює супер. Наша от когорта локалізаторів Steam вже не має таких проблем, які були на старті. Боже, це було супер жахливо, коли інколи ти то вже все зробив, все оперативно, а потім ти сидиш чекаєш два місяці, поки хтось в офісі прийде і тицне кнопку «Додати». Ну, сподіваємося, в Netflix все ж таки працює набагато оперативніше. Тож, в принципі, все. Якщо наступного разу теж трапиться якась новенька прем'єра, яку нам захочеться також зібратися обговорити, ми неодмінно це зробимо в новому випуску нашого подкасту. Стежте за анонсами на play.ua.net, а поки що ми будемо прощатися. Дякуємо, що були з нами цих майже дві години. Для вас балакали Владислав Папідоха, Роман Береговий та Олег Куліков. До зустрічі на порталі або на каналі Play.ua. Щасливо! Бувайте, панове!